Можемо, значить, розмову із наступним нашим гостем Русланом Осипенком, дипломатом, експертом, міжнародником. Пане Руслане, ви з нами? Вітаю вас. Так, так. Вітаю. Я думаю, що ви чули нашу кінцівку нашої розмови із Іваном Киричевським. От він сказав про те, що ми тепер пожинаємо плоди, скажімо так, неправильної комунікації з нашими партнерами, тому що всі кинулися зараз озброюватися, а Україну от якось так один одного заохочують, ну давай, давай, ти почни перший, я тебе підтримаю. А по суті, по факту, бачимо, що нам потрібно зараз перезавантаження суттєве взаємини з Європейським Союзом і з НАТО. І от Мюнхенська конференція, на ваш погляд, чи може стати та відправною точкою, де ми зараз вкотре можемо привернути увагу Європи і цивілізованого світу до того, що відбувається в Україні, які наслідки це матиме для цивілізованого світу? Ну, для того, щоб зрозуміти, які можуть бути дискусії на Мюнхенській конференції, треба подивитися, яка конфігурація геополітична складається. Що ми маємо у світі? Ми маємо ерозію євроатлантичних стосунків частково, коли Сполучені Штати пішли в внутрішню дискусію і лунають голоси, що вони взагалі можуть там перейти до ізоляціоністської зовнішньої політики. Це перший момент і важливий, тому що Сполучені Штати – це локомотив вільного світу. Це раз. Якраз Шольц, я думаю, цей зріз і робив, коли був там в Сполучених Штатах, зустрічаючись з конгресменами, він якраз їздив на розвідку боєм, скажімо так, щоб зрозуміти, чим дихає еліта американська. Коли він повернувся, а в Європі відбуваються інші процеси. В Європі почали лунати голоси про стратегічну автономію, якщо ви помітили. Відродився навіть Веймарський трикутник, який був там на полиці стояв, тому що в Веймарському трикутнику, нагадаю, там Франція, Німеччина була і Польща. Так от Польща дивилася через голови Франції і Німеччини на Сполучені Штати і воліла підтримувати стосунки краще з Сполученими Штатами напряму, ніж з європейцями, тому що вони вважали, що європейці не приділяють значної уваги новим членам, а що нові члени не так, скажімо, з ним, ну, не так поважають їх, що Європа, нова Європа, скажімо, нові члени Європейського Союзу на Східному фланзі, вони це Європа другої швидкості, як казали, да, є Західна Європа першої швидкості, є Східна Європа другої швидкості. І оці протиріччя, скажімо так, всередині Європи, вони не давали створювати такої єдності, оцієї стратегічної ідентичності. А коли Європа зрозуміла, що з одного боку війна, що Росія не шуткує і вона буде рухатися до того моменту, поки її не зупинять, хтось не зупинить фізично, а з іншого боку втрачається ключова роль Сполучених Штатів Америки, і тоді європейці спохватилися, що треба розвивати свої армії, що треба розширювати Європейський Союз, поглинаючи конфліктні зони там на Балканах і зі Сходу на Східному фланзі, для того, щоб не розросталися на кордонах ці конфлікти. І на все це потрібно гроші. А в Європі що ми маємо? Ми маємо рецесію в Європі. Німеччина в рецесії. Вода, ну, з багатьох причин, чому вона там в рецесії. І невірна, не зовсім адекватна енергетична політика там з ставкою на зелену енергетику, а потім закупівля тої самої електроенергетики у Франції, там з атомних станцій, тому що закрили свої, а тут відмовились від дешевих російських енергоносіїв і потрапили в такий колапс енергетичний. Фактично закривають там заводи алюмінієві по виробництву добрив і багато чого, чи переносять в інші країни, як той Китай, там Індію. Тому у Європи рецесія, а перед Європою купа завдань стоїть, які от сьогодні, на вчора, або на сьогодні, або на вчора треба вирішувати. І на все це гроші потрібні. І тому ми бачимо відродження Веймарського трикутника, до якого, можливо, буде приєднано Україну як потенційного великого нового члена Європейського Союзу, який в оновленій Європі, в реформованій, реструктуризованій, скажімо так, можуть зіграти роль локомотивів. Тому що ну, таке об'єднання, скажімо так, Веймарський трикутник плюс Україна, воно дасть новий імпульс по багатьох напрямках. По економічному напрямку, тому що багато проєктів відновлення буде України з військової точки зору, тому що вступає армія в Європейський Союз, яка пройшла бойові дії, зупиняла і знає, як це робити, зупинити так звану другу армію світу своїм досвідом і з своїм баченням нової війни. Політичне зміцнення Європи, ідентичність буде зміцнюватися європейська, тому що невідомо,
як будуть діяти нові Сполучені Штати. Може, вони підуть на діалог з цим блоком китайсько-російським, да? Або навпаки, от їх нерішучість чи затягування там допомоги союзникам будуть заохочувати, мотивувати цей блок, і цей блок буде реалізовувати свою політику на всьому континенті євразійському, включаючи Європу, підключаючи країни глобального півдня, де Китай хоче зайняти там перше місце. Тобто оці всі виклики, на фоні цих всіх викликів буде проходити Мюнхенська конференція. Плюс додайте війну українсько-російську, де нема сценарію перемоги Росії у Заходу до цього часу, а є бажання якось закінчити її, тому що вона ламає плани, оці всі плани по підготовки до великої війни і до переформатування Європи, реалізація тих завдань, які ми перелічили. І тому я не виключаю, що на Мюнхенській конференції з гаслами, з одного боку будуть гасла підтримки України і не дати їй програти, а з іншого боку будуть так кулуарно обговорювати питання, як посадити Україну і Росію до перемовин, щоб це закінчити, тому що ну платити вже власноруч не хочеться, тому що американці вон там чи кредити дають, чи взагалі не дають нічого, і це все на плечі європейців впаде. Ну, тому, я думаю, будуть підштовхувати і Росію, і Україну, обговорювати і варіанти такі політико-дипломатичного врегулювання цієї війни. Тут, бачите, цікава тоді ситуація вимальовується. З одного боку, Карлсон, який прилітав до Путіна, взяв інтерв'ю, поговорив, там жваво це все обговорювалося, на нього почали силатися десь там окремі політики, ну дивіться, мовляв, Росія хоче говорити з Україною. Після цього Лавров сказав, що ну ми готові до політико-дипломатичного розмови, але тільки на наших умовах. І тут от раптом ні з того, ні з цього Путін починає говорити, ну так, а ми взагалі-то за Байдена, він більш прогнозований, ніж Трамп, і з ним легше, простіше ну, вести розмови. А взагалі, що на цьому тоді напрямку відбувається? Тобто ви цілком свідомі того, що такий сценарій можуть почати зараз розігрувати? Цей сценарій вже розігрується. Дивіться, сценарій розігрується. Основний сценарій – це координація дій трампістів і Путіна. І ми вже це бачимо. І Такер Карлсон тут зіграв роль посильного, як на мене. Там інтерв'ю це було прикриття в цій спецоперації, насправді, те, що він брав. Він вирішував більш глобальні речі. По-перше, якісь особисті усні послання передавав від Путіна до Трампа, як майбутнього президента, це раз. По-друге, він давав, проривав ізоляцію до західної аудиторії для Путіна. Путін же був ізольований як диктатор, тобто ніхто ж не міг подумати, що людина, яка знищила там пів України і сотні тисяч людей, Руслане, що він буде пояснювати. Руслане, даруйте, от якраз зараз ваші слова дуже вписуються в наступний день дії Росії. Оголошення цієї операції «Перун», коли вони зараз кидають ці свої зусилля, зокрема інформаційні, для того, щоб почати відстоювати свою, так би мовити, правильну, як вони вважають, точку зору, з приводу того, чому вони почали інтервенцію в Україні. І це буде здійснюватися через блогерів, через журналістів, зокрема в Європі, через політиків, через старі нові консерви, ну, мовно кажучи. Це воно все вкладається тоді, виходить в цю лінійку. Вкладається в цю лінійку, і Путін, для Путіна це спецоперація, для Путіна це шлях війни, це шлях обману, як то кажучи, він проводить свою спецоперацію і хоче одним на Заході дати інструмент такий заохочення, які сумнівалися люди, посіяти сумніви серед частини публіки західної, а частині публіки, яка йде в фарватері Кремля, дати інструмент для тиску, що припиняйте війну, тому що в нас, дивіться, рецесія і в Європі, і Штати, невідомо, там будуть підтримувати нас чи ні. А Путін же хоче, він же ж, бачите, заявляє, що він хоче миру. А Путін тільки на його умовах. Мирно, тільки на, ну, безперечно, на його умовах. Про це ж не кажуть. Оцю добавочку якраз її опускають, і про неї не кажуть. Тому це я й кажу, що це спецоперація, і відбілюють Путіна, щоб посадити його, дати йому можливість сісти за стіл перемови. Що в нього не кров на руках там полікать, знаєте, а він нормальний дядько, просто в нього інше бачення світу і інші підходи. От ви не зрозуміли Путіна, а зараз хай він сідає за стіл перемови, не домовляється з Україною, всім буде краще. Китаю буде краще, тому що глобальна торгівля відновиться. Сполучені Штати не будуть так конфліктувати і витрачати потенціал. Європі не потрібно потенціал витрачати, бо реформ купа і розширення, і зміни всередині Європейського Союзу. Всім добре. От. А лише просто це буде вирішено за рахунок інтересів України. От і все. Мир в обмін на території. Проста формула.
Ну тут уже тут уже і Сіярто підхопив цю, так би мовити, парадигму, що, мовляв, така Росія ж нікому взагалі не погрожує, і НАТО вона нікому не погрожує. Ми ж про це й кажемо. Так. Зараз будуть вилазити ці всі агентура, ця вся буде вилазити, на них буде горіти шапки, капелюхи будуть горіти, тому що вона буде вилазити, вона зрозуміла ключовий посил оцього Волдеморта, що він, значить, перевзувся і хоче стати миротворцем, що він хоче миру. А мир потрібен, тому що він не тягне війну, тому що йому почали перекривати вторинними санкціями торгівлю, оту, яку він налагодив за 2 роки. Да? До цього ніколи не перекривали, там, і він цілий танкерний флот там мав, викупив і вивозив нафту і в Китай, і в Туреччину, і в Індію. А зараз танкери не возять, тому що банки не хочуть розраховувати, і страхувати не хочуть, і возити не хочуть. Плюс Україна б'є по нафтопереробних заводах, прибутки падають, а війна, інтенсивність наростає, тому що потрібні перемоги перед виборами. Треба щось продати внутрішньому електорату. А неможливо, тобто перенапруження сил. Йому потрібна просто підморозка, а він її видає як за мир, за мирні перемовини, вводячи в оману західне суспільство, яке і так коливалося до того і не мало план перемоги над Росією, а все-таки сподівалося її знекровити, а потім посадити за стіл перемовин. Це їм теж підходить, стратегічний їх погляд якраз співпадає. Головне, щоб їх стратегічний погляд, не, як то кажуть, не розбився об стіну, вірніше, добре, якщо їхній стратегічний погляд розіб'ється об стіну наших спроможностей і можливостей. Тому що, ну, ми розуміємо, що таке зараз посадити Україну із Росією за стіл переговорів, а говорити, власне, про що? Якщо Росія наполягає, якщо Росія наполягає на своєму варіанту, тобто ми забираємо те, що віджали, а далі будемо домовлятися. Нас таке не влаштує нікого. А Залужного, ви думаєте, під який сценарій зняли Залужного і всю вертикаль, яка з Залужним прийшла? Питання пряме. Армія стала керована політиками, і тепер політикам, якщо натиснуть на політиків і скажуть їм, що треба сідати за стіл перемовин, немає запобіжника ніякого, який скаже, що а ми будемо продовжувати воювати до кордонів 91-го. Ну, сказали, це ж головнокомандувач. Ну, не хотілося б вірити в такий розвиток подій, пане Руслане. Мені також не хотілося вірити, але от багато факторів говорить про те, що починаючи від того, що в Заходу, ніхто на Заході не сказав, що який у них сценарій перемоги над Росією. Всі бояться цього сценарію, як чорт ладана, вибачте за такі слова. Та ні, тому що, боже, які будуть наслідки. Що є, то є. Ну, принаймні на Мюнхенській конференції буде видно, хто чим дихає і куди взагалі ця вся історія буде рухатися. Ну, а нам своє робити по-любому, як то кажуть, без варіантів. Ми все одно руки складати не збираємося. Руслана, спасибі вам за участь в програмі. Руслан Осипенко був з нами, дипломат і експерт-міжнародник. Зараз в етері